Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд ножиць для стрижки пряних трав від Felco під номером 456. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки і коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. І нагадую, за промокодом 2025 існує 5% знижка для підписників нашого каналу. Felco назвало ці ножиці ножицями для обрізки пряних трав, досить дивно, тому що вони підходять по великому рахунку для стрижки формовки будь-яких рослин. Продаються вони в такому от блістері. І тут позначено, що лезо виконані з нержавіючої сталі, лезо є серейтерне і довжина 10 см. На протилежному боці з цікавого єдине, що ми бачимо, що це зроблено в Тайвані. Не всі вироби Felco робить в Швейцарії, дещо замовляє в Італії, дещо замовляє в Тайвані. От конкретно цей виріб, конкретно ті ножиці виготовлені в Тайвані. Єдине, що точно можу сказати, що це не є якась там підробка чи ще щось, це їхня розробка, тому що нічого схожого ніде на ринку я не зустрічав взагалі. Ось це ось такі от ножиці, довгі, з довгими лезами. Вони чимось нагадують такі от типові ножиці для формовки бонсаїв від японців з довгим лезом. Камакі, Нішігакі, Тобішо, Ханакумагава і так далі. Тобто багато різних класичних японських брендів мають такого типу інструмент. Як правило, в них ручки цільнометалеві, досить важкі, плюс часто така скоба є довкола пальців. Felco зробили інше. Це є ножиці схожі на японські за своїм принципом, очевидно, але вони якісь більш осучаснені, різними елементами, замком, пластиковими ручками, тими гумовими накладками і так далі. Давайте тепер більш детально про цей виріб. Довжина цих ножиць складає 20,5 см, 8,5 см складає лезо по ріжучій крайці, і 10 см, те, що вказує Felco, це від центру осьового до краю. Вага при цьому всьому їх 175 грам всього, тобто вони є досить легенькі. При тому всьому лезо має дуже велику товщину, тобто очевидно, що вони призначені для досить важкої роботи. От зверніть увагу, якої товщини обух цього леза. Леза, ось ці от повністю, які заходять своїми хвостовиками в руків'я і є, по суті, каркасом для ручки, виготовлені з нержавіючої сталі. Це не хромування, а саме нержавіюча сталь. Леза правильної форми, тобто вони дещо вигнуті одне до другого і мають чітку точку притискання одне до другого під час закриття лез. Тобто це є виконання дуже правильне. Також, що цікаво, що леза мають серейтерну заточку. Серейтер – це є зубчики. І ось це лезо, ця фаска, вона є пряма. І дивимося інше лезо. А ось на ньому, на лезо, на ріжучу крайку виходить зубець. Серейтер – це ось ці от зубці. І ось лезо, яке без серейтеру, воно гладеньке, а серейтерне лезо, зубате оце, воно прямо як пилочка така, дрібненька пилочка, дуже добре відчувається пальцем. Що дає ось такий серейтер? При обрізці різноманітних гілок вони не будуть виковзувати, будуть затримуватись лезом. Тобто листочки, гілочки, будь-що, солому, яку ми будемо різати, хвоя, вона не буде виковзувати з леза, а буде обрізатись. Це є такий цікавий нюанс. Осьовий в них організований досить цікаво. Це є шайба, яка підкладена під шляпку осьового гвинта. І ця шайба, очевидно, виконує функцію підшипника ковзання. Видно її зубчики по колу. Осьовий гвинт на шестиграннику, він закручується в протилежне лезо і контриться цією гайкою. На одному з лез ми бачимо напис Felco F456, тобто це є модель. І бачимо тут шляпку ось цього штифта. Цей штифт, ось він, запобігає розкриттю ножиць більше, ніж необхідно. Також на цьому лезі є ось такий от виступ, в який закривається замок під час закриття ножиць. Ось таким чином це виглядає з цього боку. І ось з протилежного боку ми бачимо, що гачок замка заходить в паз на цьому лезі.
Гачок замка – це ось така от складної форми пластина, яка добре підпружинена, тобто просто так сама не падає, добре утримується на ось цій осі. Має на собі пластикову накладку, яка робить комфортною це ось відкриття-закриття. То Felco тут про такі дрібнички подумали, ну, приємно. Це дійсно приємно, коли на просто замичку зробили ще зверху накладочку з насічками, щоб полегшити це відкриття-закриття. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати ще більше корисного відео для вас. А ви отримуєте 5% знижку за промокодом 2025. Ручки зроблені з пластику. Схожий пластик на ручки від 171 моделі у Felco, тобто це от сучасні моделі, вони зараз виконують в такому пластику. Пластик шершавий, комфортний на дотик. Не знаю, що за пластик, щось схоже на поліетилен, армований скловолокном. І зверху є такі гумові накладки з насічками, які роблять утримання ще більш комфортним і взагалі не слизьким. Тут спереду і ззаду є ось такі розширення, які запобігають ковзанню ножиць у руці. Всередині знаходиться пружина. Пружина ховається ось в таких от своїх кишеньках. З одного, з другого боку на ручках є кишенька, в яку ховається вся пружина. Ось так це виглядає. Ну і відповідно оці приливи під пружину, вони слугують обмеженням закриття ножиць під час роботи. В відкритому положенні лезо фіксує штифт, в закритому положенні ось ці от опори. Візьмемо тепер листочок та й попробуємо його порізати. Ну, сенс різати гілку. Ну, може є, зрештою, можна і гілку порізати. От є гілка. Ну, ріже, але це, очевидно, не зовсім те, що потрібно. Тобто некомфортно різати, тому що, ну, груба гілка. Беремо серветку і ріжемо серветку. Серветку різати гірше, ніж папір звичайний. Він надзвичайно легко ріже. І це, перш за все, ось так от добре ріжеться за рахунок того, що тут є оцей серейтер, який захоплює своїми зубчиками ту серветку, і без проблем вона не виковзує ніде, а він обрізає її, ну, на раз-два. Отже, придбати ножиці Felco 456 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!